У середині 70-х років у головній газеті ЦК КПУ «Правда України» з'явився ряд гнівних статей про одного американського професора. Мовляв, за океаном він розгорнув справжню антирадянську пропаганду на телебаченні та радіо. І нібито професор розповідає образливі нісенітниці про життя в радянській Україні. Та ще повідомляє про діяльність підпільної української греко-католицької церкви. Тим невгамовним американцем був професор університету Ласаль у Філадельфії Леонід Рудницький. Я знаю, тоді навіть нагадав собі, писала «Правда України», який той Рудницький проболтався, що він інформує Запад чи щось таке, і якусь там греко-католицьку церкву він той рішає. Я знаю, що коли про мене писали в Україні дуже негативно, то я був страшно згорений з того. Але, очевидно, це не давало мені можливості відвідати Україну, що я дуже хотів. Я хотів це цілий час, коли я був ще молодим в Америці. Громадянином США Леонід Рудницький став у 21 рік. Але ніколи не міг викреслити з пам'яті далеку рідну країну. Львів, де він народився, і бабусю, яка вечорами читала йому Шевченка. Стосунок в наших родинах і в галицьких родинах взагалі, він був надзвичайно такий, сказав би, домашній, приязний, свій. Через те кожна родина жила в обстановці такої повної довіри, повної співдружності такої. Але в нас існувало таке правило, що завжди на другий день свят кожних, то значить через Дв'яних чи Великодних, ми ходили одні до одного. То значить одного дня на другий день свят ми, як правило, йшли до Івана Рудницького, до Леоніда, а на другий день вони до нас приходили. Рудницький – давній галицький рід. Їхнім фамільним знаком є герб яструби. Батько Леоніда Іван Рудницький – доктор юриспруденції, служив в австрійському війську. У листопаді 1918-го, коли розпалася імперія Габсбургів, він став сотником української галицької армії і був одним із тих, хто підняв жовто-блакитний прапор на львівській ратуші. У часи німецької окупації Іван Рудницький вже відомий на все місто адвокат разом із митрополитом Андреєм Шептицьким врятував від неминучої смерті сотні євреїв. Він, наприклад, пригадує собі, як були німці, він обороняв тих євреїв і українських селян. Дуже багато часу німці арештували ціле село. То він, це не відбувалося в суді. Це відбувалося в кнайпах у Львові, де він пив з німцями горілку, аж до такої міри, що їх впивав, а на другий день рано, або ще коли ніч кінчилася, він йшов з ними, і вони випускали через село. І батько дуже часто говорив, на що мені було так вчитися, коли тут вистачить мати добру голову і пити багато водки. У 44-му році до Львова увійшли радянські війська. І в одного з НКВСівців, що загинув під час бомбардування, знайомі Рудницьких знайшли списки людей, які підлягали ліквідації. Одним із перших там значився Іван Рудницький. Сім'я Рудницьких взяла з собою тільки найнеобхідніше і назавжди покинула обжиту домівку на одній з центральних вулиць Львова. Вони втекли в Австрію, а звідти до Німеччини. Мабуть, найгірший час ми пережили в Берліні. Це так вийшло, що ми тоді були на останньому, коли ми виїжджали з Берліну одної ночі. Це був, мабуть, останній поїзд, що покинув той свавний двірець у вокзал, якого ім'я я тепер не нагадую. Але знаю, що виїхав поїзд із нього. Ми мусили стати, бо був жахливий налет на Берліні. Поїзд став, погасили всі світла, і ми бачили, як Берлін горить. Жахливе явище. Я пригадую також тоді, що я мав величезну спрагу. Мій батько вискочив з поїзда, взяв сніг і приніс мені, і я їв сніг. Після війни Рудницький довгі 6 років поневірялися по таборах для біженців у Західній Німеччині.
Леонід майже не ходив до школи, проте добре вивчив німецьку. 1951 року родину спіткало велике горе. У таборі один за одним померли батько і дід Леоніда. У пошуках миру та спокою Леонід із матір'ю вирушили за океан до Сполучених Штатів Америки. Там, за тисячі кілометрів від України, їм судилося почати нове життя. У Філадельфії, де вони оселилися, юнак вчився у школі, а щоб заробити на життя, працював садівником у старого німця. Я працював у нього 6 днів на тижні. І заробляв на той час фантастичні гроші. Першу платню, що він мені виплатив, це було 42 долари. То можна було, я вже мав візію, що я стану мільйонером. І добре було там, хоч часом дуже горячо. Температура доходила до 120 Фаренгайта. Як то обрахуйте на Цельсіус, то бачите. Але все одно цікаво з квітами, з пальмами і то. І так, що коли я вже закінчив середню школу, він мені навіть сказав, слухай, по що тобі далі вчитися? Лишися тут в мене, заробиш добрі гроші, купиш собі хату, купиш собі авто. Ну, я прийшов додому і кажу моїй мамі, біда наша минула, бо нам не було легко жити. Мама заламала руки. Каже, як ти смієш так думати, твій батько адвокат, дід був гофрат, вуйко такий великий вчений. Та... Ну, я вчений син. Слухав мами і до сьогоднішнього дня не жалую, що так воно вийшло, бо таке було добре життя не бути огородником. І ще в юності Леонід захопився поезією Гете. Зрештою, німецька література стала його професією. Юнак став вивчати германістику в університеті Пенсильванія, який разом із Гарвардом та Прінстоном входить до вищої ліги університетів США. Там Рудницький здобув блискучу освіту і зустрів своє велике кохання. Ця пані молода, дівчина, латвійка, Ірена Євенч. І як я до неї трошки так залицявся, вона обернулася, була плечима дуже шармантно, але дуже так трошки і гордо. А я тоді сказав німецьку мову, ми обоє вивчали німецьку мову, я сказав тоді, ну, «Ein schöner Rücken kann auch entzücken», що означає, менш більш гарні плечі також можуть кинути в екстазу. Вона засміялася і стала в той момент любов'ю мого життя. Враження перше було трошечки негативне, тому що він мені здавався, що він арогантний. Він був українська шляхта, і хто ми всі решті були. Но фактично, він не був такий. Тим більше я його знала, тим більше я пізнала, що він має дуже добре серце. І він дуже добра людина. Коли я студіювала в Пенсильванському університеті, я мусила взяти другу слов'янську мову. І я взяла українську мову. Доктор Позняк мене вчила. Чудова жінка. І я знала, що для нього то є дуже-дуже важне. Так що коли ми побралися і наші обі мами з нами мешкали, ми фактично мали різні мови в хаті. Я з мамою говорила по-латвійськи або по-російськи, з його мамою по-німецьки. А з чоловіком або по-німецьки, або по-англійськи. Чоловік, очевидно, своєї мами по-українськи, а бабці між собою по-польськи. І коли ми очікували першу дитину, я сказала, то не може бути. Дитина абсолютно буде цілком сконфузована. Так що я з мамою поговорила, і ми вирішили тоді, що домашня мова, в хаті мова, буде українська мова. І так і було дотепер. У неї була мама, і у мене була мама. Тому ми вже були старші, отже, ми всі разом жили. Колеги мої казали, слухай, хлопці, ти є варія, щоб мати три жінки, і ще й до того свекруха і теща під тим самим дахом. Але я не брав це надто серйозно. Згодом народилися дві дівчинки, Катерина і Лареса. Я мав вже цілий гарем такий.
Я жив прекрасно. Вони між собою часом мали всякі непорозуміння маленькі то. Але приходило до мене, я як цар Соломон, рішав, що я з тим нічого не хочу мати спільного. І так мені вдалося, аж прийшов син. Але він також був таким маминим сином. І він дуже молився за хлопця. То нарешті я народився, тато був дуже задоволений, пішов собі до праці і мене лишив з гаром. То я, моє дитинство переважно, п'ятеро жінок було, і батько прийшов час від часу, щоб опікувати, щоб я би був, став добрим мужчином. Родина цілковито підтримувала Рудницького, і він активно працював. Його запросили викладати курс німецької літератури в університеті Ла-Саль у Філадельфії. І згодом Леонід Рудницький став професором цього університету. В Ласальському університеті, то він скоро після того почав там вчити. Він був один з наймолодших професорів, які дістали відзначення і нагороду за їхню блискучу педагогічну діяльність. А переважно це дається професорам вже старшого віку, які вже, так сказати, заслужили це за довшу діяльність. Була поважна нагорода в тоді, $1000, я правда, без податку. Так що ми це дали на завдаток і купили собі дачу за $5000 в такому українському селі в Нью-Джерсі. Але це вже було дуже-дуже давно. Я тільки згадую тому, що завжди для мене були важливі мої студенти. І мушу сказати, що це мені оплатилося. Як мене покликали до Гарварду туди, що було дуже-дуже гарний досвід в 76-му році. Це зробили студенти, не адміністрації. Вони там прямо і пішли і сказали, тут буде добре, коли нас буде вчити Рудницький. Це саме сталося на інших університетах, де я був в Пенсильванії, і в Відні, і так далі. Тут важко говорити про лекцію, тут просто саме ставлення людини до студента. От, наприклад, в нас є така традиція з професором Рудницьким, що після кожного екзамену, який, очевидно, по закінченню кожного семестру проводиться, ми разом цілою групою йдемо на піцу чи ще десь інде. І там обговорюємо результати, які були досягнені за минулий семестр, і обговорюємо, очевидно, плани, які будемо зреалізовувати в наступному. Леонід і я, ми викладали, і викладаю, я ще далі викладаю ті самі курси, та, значить, себто порівняльна література, курси порівняльної літератури. Ну, очевидно, туди ми вставляли, значить, твори з української літератури, які були доступні в перекладі, які можна було купити за, ну, не за дуже велику ціну грошей, бо студенти також в Америці, значить, не завжди можуть собі дозволити, якщо, скажімо, слово полку Ігорєв в перекладі коштує $48. І ми, між іншим, разом кінець кінцем вирішили зробити переклад слова полку Ігорєв. І знову ж, це була ідея Леоніда Рудницького це зробити. Чому ми це не зробимо? І будемо мати, значить, переклад. Ми його ще не опублікували ніколи, але він був видан для студентів, і ми вживали ці тексти. У 63-му році зусиллями папи римського і американського президента Джона Кеннеді з радянського табору звільнили патріарха Української греко-католицької церкви Йосипа Сліпого. Леонід Рудницький познайомився з блаженнішим під час його візиту до Філадельфії, і разом вони почали активно працювати для об'єднання Української греко-католицької церкви. Це була велич. Він на мене мав величезний вплив. Я пригадую собі, це була також людина такого формату, що вона могла захопити людей, державних мужів, королів навіть. Знаю, що королева Іспанії дуже була, так би мовити, захоплена його постаті. Мені доводилося дуже часто їхати до Риму. У Римі він заложив Український католицький університет і запрошував з діаспори таких кращих професорів. Між ними був я наймолодший. Це було для мене дуже, дуже цікаво. Покійний, блаженніший, щоб забезпечити розвиток науки і дати можливість на поселеннях, щоб
ті, хто там є, далеко від рідної землі, все ж таки могли пізнавати більше про Україну, створив низку філій в Англії, в Канаді, в Сполучених Штатах, в Аргентині, в Бельгії. При організації цього, особливо в Філадельфії, дуже-дуже активно брав участь професор, який, можна б сказати, майже сам провадив всю адміністративну працю, запрошував професорів, полагоджував всі ті такі зовнішні адміністративні справи, але також і сам часто брав участь в викладанні різних предметів. Ми бачили, що діється з греко-католицькою церквою в Україні. Ми знали, що вона є в підпіллі. І ми старалися інформувати американський і західний світ про то мучеництво цієї церкви, на яку не звертав уваги світ. Сьогодні, до речі, є доволі легко бути україністом Америці, особливо, як є вже в Гарвардський інститут, інститут при Колумбії і так далі. Це вони мають гроші, вони можуть видавати. В давніх часах, 60-70-х роках, про Україну не хотіли багато знати. Я був один із тих, хоч я більш германіст, ніж україніст, який завжди старався писати англійською мовою і пропихати ці такі інформації про Україну і про українську літературу до американських довідників. Він написав працю про Івана Франка і німецьку літературу. І ця праця на нас, тих, що цікавилися, значить, літературою, і особливо українсько-німецькими, німецько-українськими взаєминами, ця праця на нас провела такі дуже, мало такі, скажімо, великі враження. Тим більше, що взагалі в той час в Америці, тобто в США, значить, про Україну взагалі дуже мало знали, Україну вважали як причепку до Росії, і про українську літературу взагалі ще менше знали. Так що тоді взагалі про Івана Франка, не говорячи вже про Шевченка або Лесю Українку, про Івана Франка взагалі дуже мало було відомо. У ті роки в світовій науці не існувало поняття «українська література». Її майже не згадували в літературних антологіях. Рудницький поставив собі за мету – відкрити українські імена західному світу. Він умів красномовно довести американським видавцям, що Франко і Шевченко – митці світового рівня. Поява в авторитетному довіднику і сучасної слов'янської літератури 32 статей про українських письменників у перекладі Рудницького стала справжньою науковою сенсацією. І згодом найпрестижніші енциклопедії світової літератури почали замовляти Рудницькому статті про українських літераторів. Одна із них – це енциклопедія літератури ХХ століття. Це була добра робота, але я це робив з певного почуття місії, що треба, щоб українська культура війшла в західний світ. Його місія полягає в тому, що він є амбасадор. Не повпред української культури, літератури в західному світі. Він у величезній кількості в багатьох західних, найавторитетніших енциклопедіях він відтворює сторінки, скажімо, історії справжньої, об'єктивної української культури. Рудницький цілу низку програм приготовляв також для філадельфійського телебачення одного року. Я пригадую, була надзвичайна, значить, програма, присвячена українському святкуванню Різдва, як такого. І, очевидно, представлялися на наші звичаї, представлялися історичні обставини, з яких це все походило. І це для американської публіки було досить цікаве явище, як таке.
далекій Америці Леонід Рудницький працював для своєї батьківщини. Тавром запеклого ворога Радянського Союзу він не міг побувати на рідній землі. Українці приїздили до нього самі. Професор Рудницький запрошував до університету Ла-Саль діячів культури з радянської України. 1973 року в складі делегації від ООН до Філадельфії приїхав Олесь Гончар. Лауреат Ленінської премії, живий класик української літератури, Гончар тяжко переживав тоді нищівну критику і заборону свого роману «Собор». Я, очевидно, мав свій семінар, мусив перенести, бо чутка пішла по цілій Філадельфії, що, мовляв, до Рудницького приїжджає Гончар, до Ла-Саль університету, і прийшло дуже багато людей там. Я взяв їх в велику залу і розпочав свою, так би мовити, цей семінар словами, то я собі правив дуже-дуже добре. Шановні пані і панове, тут панує диктатура пролетаріату в моїй класі, а тим пролетаріатом є я. Але Гончар мені сказав, що він буде говорити, я перекладав на англійську мову, він англійського не знав, але рівночасно мені зазначив, що він не буде говорити про собор. Я кажу, прошу дуже, ви не говоріть, але мені ніхто не може нічого заборонити, я вільна людина. Я дуже довго студентам і тим, що зійшлися там, розповів все про собор. Ну, якщо зараз озиратися назад, то можна сказати, що це був такий неординарний крок з боку професури. Тому що потім, як мені ставало відомо, вірніше, як нам з Олесем Терентійовичем стало відомо, що були нарікання в адресу Рудницької лабуньки, навіть звинувачення, що вони радянофіли. От. Тобто, завдячуючи Рудницькому, відбулася дуже сердечна, дуже душевна зустріч. Зустрічався з українцями Філадельфії. Атмосфера родинності, сестри, брати. Вів зустріч професор Леонід Рудницький. Були ще Марта Тарнавська, поетеса, професор Коропецький, Лабунька та інші. Ну, як бачите, запис досить такий лаконічний, і шкода, що Олесь Терентійович, очевидно, просто не було в нього ні часу, ні можливості, щоб робити записи більш такі обширні. Все ж таки вже почалися зв'язки, почалися діалоги, розмови. І багато з них відбувалося приватно по хатах, значить, тому що діячі, які приїжджали, хоч за ними тоді слідкували, так що це їм було також тяжко відділитися і так далі. Але в різні форми це виходило. Після офіційної зустрічі, коли Олесь Терентійович запросили вже на обід місцева громада українців, як професор Рудницький ухитрився, якось умудрився, ну, умкнути Олесь Терентійовича, як він відсторонив цей супровід, оце недремне око, яке було, ну, скажімо так, з команди охоронців, з команди кагібістів, які були представлені тоді до членів делегації. І він його умкнув у машину, і вони таким чином мали можливість спілкуватися. Я знаю, я мав тоді дуже старе авто, такий Плимас. Я посадив Гончара, хоч ті хотіли його брати своє авто. Я кажу, ні, тебе, я його візьму, я маєстра, я його називав, візьму. І він сів, я затриснув двері, а той кагібіст хотів собі сісти за нами, але в мене таке старе авто, двері не відчинялися задні, він то не знав, їх тільки зсередини можна було, і то треба було добре пхати. Я сів і поїхав, я бачив, як вони запанікували. Я їхав довшими дорогами трохи, вони за нами. Але перші слова, що до мене сказав Олесь Гончар, коли ми сів в авто було, коли ж ви вже нарешті перекладете той цілий собор, бо я був три розділи переклад. Так що він це дуже хотів, і я сповнив його бажання, і він цей собор має. Як мені розповідали люди, які англомовні, що переклад зроблений на такому високому рівні, тому що Рудницький – це людина, яка вже перебувала в тому західному світі, яка досконало знала англійську мову. І тим більше, що цей переклад робився з любов'ю до своєї отчої землі. Англійський переклад собору мав великий резонанс в Америці. Із ініціативи професора Рудницького –
Кілька американських університетів висунули Олеся Гончара на здобуття Нобелівської премії. Щоразу проведжаючи гостей з України, Рудницькому хотілося полетіти разом з ними. Майже 5 десятиліть він бачив рідну землю лише в снах. Подорож додому стала можливою тільки в 90-му році. Навесні Леонід Рудницький із трепетом у серці вирушив у путь літаком до Мюнхена, а далі потягом через Будапешт і ЧОП до Львова. Приїжджаю я до Львова, моє старе місто. Я чуюся, як вицар, ой, витай краю мій, вже вернусь вицар твій. А перед тим я сконтактувався з моїм кузеном, Андрій Маркович Рудницький, відомий архітект, декан архітектурного відділу політехніці. Він мене мав взяти, підібрати нас з того, з двірця, чи як ви тепер кажете, в вокзал. Я знаю, що перед тим я казав синові дуже чітко, слухайте, вважай, ми не можемо нарушувати законів Совєтського Союзу, можемо опинитися в цюпі, так що не мінай ніде грошей, не йди там, не треба. А тому я сам на чорно міняв гроші в поїзді, бо ми не мали, мені треба було. Син каже, я вже тепер і не знаю, чи тебе слухати, чи що. Але врешті ми приїхали до Львова. Вийшов на вокзал. Немає його, не можна знайти. Ми ж не бачили ще коло 40 років. Ну, і то були діти в тоді, коли ми той. То я собі думаю, та що там на нього чекати. Взяв таксі, з сином їду, бачу, що той Ігор далі стоїть, бачу Львів, ще далі живий, грає, хоч бідний, не дуже, так би мовити, не дуже чистий, тобто чистий, але старий, задрепаний. Заїхав я на ту професорську колонію, там, де він живе. Стукаю двері, відчиняє мені його жінка, яку я ніколи в своєму житті не бачив. Ой, якось моментально ми розуміли себе. Було дивно, я знаю, що він дзвонить з того. Він дзвонить як з дверця і каже, що сталося, може його немає. А я кажу, а що ти там робиш? Я вже в тебе в хаті сиджу і чую, що ти як вдома. І тоді, як ми собі йшли в місто Львова і по Києві, то я заважав, що батько трясився, майже сльози собі мав, дуже емоційно відчувався, що нарешті я татові сказав, або плач, або дай спокій, бо я вже не можу витримати. Рудницький з сином своїм Миколою, як його там в Америці Ніком називають, і професором Лабунькою приїхали до Києва, і тоді вперше відбулася уже зустріч в нашому домі. Запис зроблений 25.08.90 року. Мені сьогодні сповнилася давня мрія. Я у Києві. Я в домі Олеся Гончара. Я слухаю його мудрі слова. Я щасливий. Це перший раз, що я в Києві. Києва ніколи не бачу. Фантастичне місто. І от тут завжди тепер, я кажу, іде, розумієте, дискусія дуже часто. Де кінчається Європа? Що є Європа? Я кажу своїм колегам німцям, я вам не можу сказати, що Європа є, але я вам можу сказати, що вона не є, а що вона є. В такому значенні раджу кожному поїхати в короткому часі до двох міст. Стамбул і Київ. Київ є Європа, Стамбул – ні. Власне, Київ показує цю велику красу християнської Європи. П'ять років Леонід Рудницький був ректором Українського вільного університету в Мюнхені. Університет у вигнанні, так охрестили його самі засновники. Українські науковці за кордоном створили його на противагу радянським вузам, де наука служила ідеології. Поміж інших діаспор світу, тільки українська змогла створити свій університет. Хоч місце його розташування довелося змінювати тричі. Спочатку Відень, потім Прага,
і нарешті столиця вільної землі Баварія – Мюнхен. Український вільний університет – найстаріший приватний університет Європи. Його дипломи визнають у всьому світі. У 1945 році, коли Україна була під владою комуністичного імперіалізму, ми тут, у Баварії, захотіли подарувати батьківщину тим науковцям, які шукали свободи. Адже стан науки в державі завжди свідчить про те, наскільки вона вільна. Потім упала залізна завіса. І зараз головне завдання Українського вільного університету – зміцнювати зв'язки між українським і німецьким народами. Завдяки Леоніду Рудницькому університет має таку високу репутацію тут, у Німеччині. Найголовніше те, що, незважаючи на фінансові труднощі, академічний рівень університету постійно зростає. Я ставлю Рудницького за приклад усім тим, хто повсякчас скаржиться на нестачу грошей. Він людина високого духу. Ми з України маємо поміч в книжках і моральна поміч, за яку я і вдячний. І президентові, і всім тим депутатам, які дуже часто добре говорять про університет. Університет в Німеччині, навіть коли він є українським університетом, не може бути без німців. Не може існувати в певному такому своєму оточенню і не діяти, не співдіяти з німецькими установами. Я за той короткий час, що я тут був, вже навіть перед тим, як декан, я робив різні контакти. І ми тепер маємо тут дуже поважних німецьких науковців, які цікавляться Україною, які їдуть зі мною Україною, які в нас викладають. Коли я вперше їхав до України, я чекав, що побачу щось абсолютно чуже мені. Дикий Схід, якщо можна так висловитись. Та коли я приїхав, то зрозумів, Україна – це Центральна Європа. Це надзвичайно красиві будинки, вулиці, площі в Києві. Це Європа. І як в Європі, я відчув себе вдома. Якось ми були в Чернівцях. Було велике засідання в театрі. Чудова стара будівля. І пани, і пані сиділи на сцені рядами, один за одним. Як їх навчили ще за радянських часів. Вони по черзі виходили і читали з аркуша свої промови. Це було дуже нудно. Я вийшов читати свою промову з Лео. Він перекладав, бо моя українська обмежується кількома словами, але їх я вимовляю без акценту. Я дуже серйозно говорив про те, що Україна – це частина Європи, і що ми маємо це усвідомити. Лео навмисно переклав мої слова зовсім по-іншому, із притаманним тільки йому гумором. Атмосфера з офіційної перетворилася на тепло і невимушено. Професор Рудницький – дивовижна, велика особистість. Його знають в усій Європі, у Сполучених Штатах та в Канаді. Він більш ніж корисний для університету. Я можу тільки захоплюватися Рудницьким, силою його духу, наполегливістю, з якою він працює для своєї батьківщини. 2003 року в Мюнхені Леонід Рудницький і німецький професор Швайер започаткували серію «Українська література». Першою книжкою став німецький переклад Енеїди Котляревського. До цього Енеїда була перекладена тільки румунською мовою. Професор Рудницький знає, що бажає осягнути. Він знає також, як це осягнути. Він відкритий до інших думок, відкритий до співпраці. Я з ним на протязі понад п'ятилітньої дуже близької співпраці, і не все в легких обставинах, не мав ніколи жодних проблем. Як особа, він завжди, власне, вносив певний такий спокій, рівновагу. Інколи також є такий певний гумор в ситуації, які, може, були доволі експлозивні. Він така була постать успокоююча чи зрівноважена. Я думаю, що це дуже великий вклад. І, безумовно, людина, яка дуже багато працювала. Він справді був дуже-дуже діяльний і завжди охочий працювати.
працювати. Ніколи не відмовлявся. Я бачу його як одної з тих дуже таких позитивних постатей. Своє життя я посвятив таке, якби це не було тим, щоб бути добрим учителем. Завжди був такий імідж науковця, що він мовляв є в тому вежі свинелої кости, що він тільки є такий священнослужитель науки. Я ніколи це так дуже серйозно не брав, я себе ніколи не вважав великим науковцем, але я себе завжди вважав, і я думаю, не без підстави добрим учителем, учителем на університетському рівні. Я знаю, що це, я з того є гордий, що мої студенти, які я вже згадав тут деякі, вони тепер є на чинних позиціях в різних університетах, чи в різних інституціях, чи навіть в Верховній Раді України і в американському світі завоювали собі своє місце. Що я від них очікую, це почуття вдячності, нічого конкретного, але то, щоб... І це дає свого роду безсмертя людині. Я, можливо, буду жити колись, і вони будуть згадувати того Рудницького, який часом з гумором, а часом з лютістю, а завжди щирою емоцією їм говорив то, що він вважав є правда. Громадянин США, професор німецької літератури, викладач найпрестижніших університетів Америки і Європи, Леонід Рудницький міг би повністю належати американській культурі. І вона пишалася цим іменем. Вчений присвятив себе іншому. Він прагнув, щоб світ збагатився українською культурою, визнав і оцінив її. Тому що Леонід Рудницький завжди і скрізь в думках і вчинках залишався українцем.